Дніпропетровщина, Павлоград. Покинутий парк на околиці спального району. У безлюдних хащах над закривавленим дитячим візочком працюють криміналісти. Це наслідки жорстокої розправи батька над власною родиною. У цих захаращених кущах чоловік побив до напівсмерті свою дружину і власними руками вбив рідну 8-місячну дочку. Оскаженілий батько вихватив у матері дитя і кинув головою просто об землю, а сам накивав п'ятами. Рібунок лежав, ми в шокі всі. Ми в шокі. Дірка в голові, на візки. Так, якщо вони вихватили і бросили його прямо на землю, ну як, це там же, мабуть, камні чи що-то там. Рібунок бідний. 8 місяців сповнилось 11 числа. Ось, значить, навіть не хрещена, збиралися хрестити її. Усю закривавлену та з мертвим немовлям у руках першими побиту жінку побачили сусіди. З останніх сил вона ледь змогла дійти з парку додому. Бачили, коли вона виходила із-за угла дому, вся ізбита, несла дитиночка. Дитинок вчора був мертв, вже був мертв. Ми взяли на руки дитинка, вона була вся ізбита. Месиво. Месиво на лице було. Вона йшла і говорила, він її вбив, він її вбив. Ну, басая прибіжала, вся в крові. Лицо вообще, все збите. Шоковані сусіди кажуть, мертва 8-місячна Саша, так звали вбиту дівчинку, кілька годин пролежала на лавочці біля під'їзду, доки ритуальна служба забрала її тіло до моргу. Матері ж одразу викликали швидку із численними травмами голови. Нині жінка у реанімації. Із будь-ким, окрім слідчих, говорити відмовляється. Її били по лицу, її душили. Є травми шиї, є травми лица, є черепно-мозкова травма. Учитывая тяжелое психологическое состояние, женщина отказывается вообще говорить. Причину моторошної сімейної драми розкривають сусіди. Кажуть, виною усьому стали ревнощі. З молодшим за себе на цілих 10 років Миколою. 43-річна Оксана душа в душу жила до народження дитини. Після люблячого чоловіка і батька наче підмінили. Почав пити, втратив роботу шахтаря і через постійні скандали та побиття дружини вона його покинула. Відтоді й почалося. Він добивався, щоб вони були в місті. Оксана була категорично проти. Вона боялася. Вже боялась виходити по кілька днів. До народження дитини було все добре. Ніхто не чекав. Люди кажуть, чоловік буквально тероризував Оксану. Переслідував та залякував, аби лише повернулась. А згодом взагалі зірвав замок на покинутій квартирі поряд і оселився там, аби контролювати. Аби не пішла до іншого. До поліції жінка написала аж із десяток заяв, але марно. Вона 8 заявлень написала, і ніяких реакцій з їхньої сторони не було. У поліції визнають, Микола справді стояв на обліку, як сімейний тиран. Але посадити його довше, ніж на 30 днів, не дозволяв закон. Цього ж разу дітовбивцю розшукали і затримали по гарячих слідах тієї ж ночі. Пояснити своє звірство він так і не зміг. По гарячим слідам підозрюваний був затриманий. В настоящее время відкрите уголовне производство, предусмотрене статтею 115, часть 2, умисне вбивство малолітнього дитини. Нині чоловік у СІЗО. За вбивство рідної дочки тепер йому світить довічне ув'язнення. А на дільничного, який мляво реагував на заяви, чекає службова перевірка. Сусіди впевнені, якби поліція не закривала очі на родинне тиранство, трагедії можна було б уникнути. То, що міліція і могла щось зробити, це 100%. Могла це якось предотвратити, якось відвести. У неї була можливість, просто нічого не зроблено. Не можу сказати, що це тільки їх вина. Але вони просто взагалі нічого не зробили. Постраждала жінка потребуватиме довгої реабілітації. У неї ще 15-річний син від попереднього шлюбу та старенька матір. За злою іронією долі, сама вона працювала дитячим психологом, але вберегти власну дитину від сімейного насильства так і не змогла.